Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Понад 20 дерев мають зрізати в старому парку Тернополя. Чи мають працівники парку дозвіл на зрізку та чи обстежували ці дерева держекоінспектори, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Приходить комісія з екології, вони обстежують ці дерева, проходимо, дивимося разом з комісією, призначаємо по 3 дерева, вони дають нам акти, відповідні акти на зрізку і ми тоді можемо різати. Які проблеми бачать тернополяни в місті та країні? Результати такого соцдослідження представила група «Рейтинг». Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополь. Це порівнюючи там з громадським транспортом, з міською радою. Кожен четвертий мешканець Тернополя збирається їхати на заробітки в цьому році. Це дуже багато. 2 медичних візки для Тернопільської міської дитячої лікарні передали благодійники. 20 тисяч гривень на них зібрали під час віденського балу. Ми на каталці можемо їх спокійно транспортувати. Вони можуть навіть 2 години, які вони повинні перебувати, 2 години перебувати на каталці, аж потім ми їх можемо перекласти на ліжко. Двадцять одне дерево мають зрізати в старому парку в Тернополі. За словами завідувача парку Михайла Лібера, це сухі та аварійні дерева. Він каже, цю процедуру вони роблять щороку. Чи мають працівники парку дозвіл на зрізку та чи обстежували ці дерева держекоінспектори, дізнавалася Любов Гадомська. Це старий парк у Тернополі. 5 робітників розпилюють стовбур щойно зрізаного дерева. Завідувач парку Михайло Лібер розповідає, дерево аварійне. Кора вже з нього практично обсипалася. Це вже і не живе дерево, дивіться. От це побачите, живе дерево, бачите? Воно вже було сухе, є фотографії, його є тим більше акт. Це все зрішене, повністю сухий стовбур. Михайло Лібор показує акт обстеження дерев у старому парку. У цьому списку їх більше 20. Завідувач розповідає, зрізують дерева за рішенням комісії міської ради. Приходить комісія з екології, вони обстежують всі дерева, проходимо, дивимося разом з комісією, призначаємо, котрі дерева, вони дають нам акти, відповідні акти на зрізку, і ми тоді можемо різати. Кожне дерево позначене, пише, яке дерево, діаметр дерева і причини його зрізки. Це місцева жителька пані Тереза. Свого прізвища жінка не називає. Про зрізане дерево каже. Зріз стовбура, він же цілком здоровий. Який же ж він хворий? Ну, хвора гілка, обрізати її. Але ж стовбур здоровісенький. Раніше, ну ще моя мама пам'ятає, дерева були понумеровані. Дивилися, лікували їх, а тепер ж нічого не робиться, тепер тільки все робиться на знищення. Я так розумію, що цей парк уже, грубо скажу, роздерибанили. А ось дерева у тому ж парку з відмітиною та надрізом. Завпарком каже, хто позначив дерева, не знає. Ми до того року сині не позначали. Це дерево живе, його ніхто не збирається різати. Інспектор з охорони природнього середовища Данило Сагаш каже, представники Держекоінспекції участі в обстеженні дерев у старому парку не брали. До нас звернулися працівники міської ради. Ми їм дали відповідь, що обстеження проводити без нашої участі. Вони провели дане обстеження і направили нам акт. Зрізування дерев на території міста – це є внутрігосподарське питання міської ради, і інспекція контроль за цим не здійснює. Фахівець міського управління благоустрою та екології Світлана Молодецька розповідає, зрізують лише ті дерева, які визнали аварійними. Вони мають ознаки стовбурної гнилі, тобто трухляві. Вони мали деякі з них, наприклад, поздовжню тріщину і великі розміри, і в зв'язку з цим було також прийнято рішення про необхідність видалення. І направлено ці дозвільні документи, тобто акт та ордер на видалення, на адресу користувача земельної ділянки, зокрема користувача парків, це комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя. І безпосередньо вже працівники цього комунального підприємства проводять роботи з видалення. Любов Гадомська, Володимир Заболотний, новини на Суспільному, Тернопіль. Протягом року на території усіх парків Тернополя мають зрізати 236 дерев, повідомила Світлана Молодецька. За її словами, обстеження дерев проводять у листяний період з квітня до жовтня. Завтра наші кореспонденти поспілкуються з екологом, який прокоментує, в якому стані ці дерева.
Суспільно-політичні настрої мешканців Тернополя презентував керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. За його словами, це результати опитування, яке проводили протягом лютого цього року. Працівники групи запитували тернополян про проблеми і сфери розвитку міста та країни. На презентації побувала Діана Ярошенко. Це слайд з презентації Олексія Антиповича, на якому зображені відповіді тернополян на питання, чи планують вони поїхати за кордон на заробітки цьогоріч. 81% опитаних відповів, що не планує. Опитали 800 осіб, розповів Олексій Антипович. За його словами, похибка результатів опитування – 3,5%. Кожен четвертий мешканець Тернополя збирається їхати на заробітки в цьому році. Це дуже багато. Дещо нижчі показники в інших містах Галичини, зокрема, але при тому, що кожен другий має родичів на заробітках, це є тривожним, тому що люди таки ж будуть їхати і надалі. Серед переліку проблем міста тернополяни виділили вартість комунальних послуг. 42% опитаних обрали цей варіант, каже Олексій Антипович. Основною проблемою є тарифи, високий рівень тарифів, але це традиційна відповідь. Українець і тернополянин, зокрема, є тими, хто ніколи би нічого не хотіли платити. Тобто 10 гривень за воду – це дорого, 5 гривень за воду – це менш дорого, але все рівно мала би бути безкоштовна вода. Тому тарифне питання я би взагалі виносив за дужки, це завжди болить, скрізь болить. За словами Олексія Антиповича, також проблемними тернополяни вважають стан доріг міста. Цей варіант обрали 30% опитаних та хаотичну забудову міста багатоповерхівками – 22%. Варіантів відповіді на це питання було 25, інші обрали 5%. Важко відповісти та погана якість повітря – по 3%. За словами Олексія Антиповича, 41% опитаних вважає, що міська влада має звернути увагу на медичну сферу. Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополі, це порівнюючи там з громадським транспортом, з міською радою. І найвищий показник, найперше, що повинна би була вирішувати міська влада, знову ж таки, згідно нашого опитування, згідно думок тернополян, є, власне, саме медичні заклади. Тобто якість медичного обслуговування, вартість медичного обслуговування, якість лікарів, умови, в яких відбувається це медичне обслуговування, звичайно, є надзвичайно важливими для мешканців Тернополя. І саме ця сфера, я вважаю, мала би бути пріоритетною. А мешканці Тернополя вважають, що вона мала бути пріоритетною для міської влади. 37% тернополян вважають, що пріоритетом для міської влади має бути якість житлово-комунальних послуг. 30% – за якість доріг. Варіантів було 24. Інше та важко відповісти обрали 3%. Жодне з перелічених не обрав ніхто. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Опитування в Тернополі проводили близько 40 працівників з 5 по 11 лютого. Соціологічна група «Рейтинг» створена у 2008 році як недержавна дослідницька організація, яка проводить соціологічні дослідження з дотриманням міжнародних стандартів. Група працює по всій Україні, у ній понад 300 осіб. Клієнтами є політичні партії, політики, органи влади, громадські організації, медіа, бізнес, розповів Олексій Антипович. Дві школи в Кременецькому районі сьогодні закрили на карантин, повідомила начальниця управління освіти та науки обласної держадміністрації Ольга Хома. На сьогодні, за її словами, відновили навчання у навчальних закладах Шумщини та Бережанщини. На грип та ГРВІ хворі 2279 учнів Тернопільщини зі 110 тисяч. Минулого тижня їх було 3329. На сьогоднішній час можемо говорити про те, що сьогодні відновили навчання у Шумській об'єднаній територіальній громаді усі заклади і 19 закладів також усі заклади в Бережанському районі. Але разом з тим можу говорити і про те, що два навчальних заклади закрилися у Кременецькому районі. Це Волинський ліцей та один навчальний заклад, який знаходиться у селі Чугалівка – це школа загальноосвітня 1-2 ступенів. Загалом можемо говорити про те, що епідеміологічний поріг не є високий і більша частина навчальних закладів відновили навчання. Якщо минулого тижня ми мали закриті на карантини окремі класи у 146 навчальних закладах, то на сьогоднішній час ми маємо 70 навчальних закладів, де частково призупинене навчання, тобто окремі класи,
і два навчальних заклади у Кременецькому районі, які повністю призупинили навчання. Епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура повідомила, кількість хворих на грип і ГРВІ в області зменшилась на 11% порівняно з минулим тижнем. За її словами, цього тижня хворі понад 5800 осіб. Минулого тижня захворіли понад 6600 осіб. Два медичних візки для перевезення пацієнтів для гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні передали благодійники. Про це повідомила речниця цього медзакладу Олена Года. За її словами, обладнання придбали за кошти, зібрані під час Віденського балу, який відбувся в Тернополі 2 лютого. Більше розповість Тарас Бурак. Це гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. За словами завідувачки відділення Людмили Рудько, зараз тут лікуються 22 дитини з області. Вона розповіла, для чого їм візки. 5 років тому нам батьки зробили таку саморобну каталочку, але вона часто ламалася, і відповідно ми руками носили вручну, переносили дітей. Це було некомфортно, як для пацієнтів, так і для медперсоналу, звичайно. Ну і в першу чергу ми турбуємося про маленьких пацієнтів, враховуючи їхню тяжку хворобу. У процесі лікування батьки перебувають з діточками 10 або 11 місяців тут. Їм дуже часто проводять люмбальні пункції, стернальні пункції. І відповідно після пункції ми повинні їх доставити в палату. І це дуже зручно, тому що ми на каталці можемо їх спокійно транспортувати. Вони можуть навіть 2 години, які вони повинні перебувати, 2 години перебувати на каталці, аж потім ми їх можемо перекласти на ліжко. Головний лікар міської дитячої лікарні Андрій Артемович каже, обладнання у відділенні треба оновлювати. Ми маємо це обладнання і воно, можна говорити, є в достатній кількості, але воно зношується. Розумієте, йде питання, що завжди знайдеться місце новим речам, які нам чи ми придбаємо за участю міської ради підтримкою, можливо, щось самостійно вдається. Благодійники дуже багато роблять і те, що ми обновлюємо, то це лише підтягує нас до тих стандартів світових. Коли ніхто не чекає, коли апаратура чи обладнання вийде повністю з ладу, це тягне за собою певну небезпеку. А коли в міру того, коли воно є можливість обновити, з'являється нове, ми його з радістю можемо надати людям, а це старе, що є, будемо берегти. Придбали візки у Полтаві, каже співорганізатор Віденського балу у Тернополі Володимир Уруський. На закупівлю і транспортування обладнання до Тернополя витратили понад 20 тисяч гривень. Ми плануємо і далі співпрацювати з цим медичним закладом, з тим, щоб допомогти їм. Ну, якщо не в лікувальній справі, то принаймні з точки зору полегшення виконання лікарями своїх функцій, а також полегшення перебування дітей, важкохворих дітей у гематологічному відділенні міської дитячої лікарні. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віденський бал у Тернополі проводять 5 років поспіль, каже Володимир Уруський. За його словами, 3-й рік кошти, зібрані під час балу, передають на допомогу Тернопільській міській дитячій лікарні. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Щоб переглянути більше матеріалів, заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!